Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на нашому рестрімі. Сьогодні в нас рестрім NVIDIA, тому що вони будуть презентувати свою нову серію 30-ту відеокарт. І розпочнеться все це буквально через 2 хвилини, як ви можете зараз бачити на екрані. Зараз я попрошу тих, хто вже, можливо, до нас приєднався, написати в чаті, чи добре мене чути, аби ми могли нормально з вами робити презентацію. І потім, як почнеться презентація, так само треба буде послухати, чи нормально чути презентацію. Тут написано в нас, що 21 день. До речі, в принципі, ми розповідали про цю презентацію в наших новинах. І будемо зараз дивитися, я так розумію, за іграми з 99-го року і по сьогодення. Тож буде дуже цікаво. Раніше, щоб ви розуміли, вистачало 64 мегабайти відеопам'яті для запуску ігор. Це на сьогоднішній день навіть трошки дивно, тому що в смартфонах більше в 10 разів. І це, звичайно, прикольно. Вже буквально залишається в нас хвилина 28. Я думаю, що на українській мові ми будемо єдиними, як завжди, хто робить рестрім. Тому обов'язково, якщо вам не складно, можете надіслати посилання вашому другу, товаришу, для того, аби приєднувалися. І також ви можете задавати будь-які запитання в нашому чаті стосовно абсолютно будь-якої техніки, тому що у нас сьогодні такий розмовний стрім. І якщо у вас є питання стосовно інших девайсів, буду теж радий вам відповісти. Наприклад, зараз я сиджу в навушниках Sennheiser Momentum. Огляд в нас вже був на каналі, і досить такі прикольні навушники. По-перше, можете подивитися, а по-друге, можете задавати будь-які питання. Я буду намагатися на все відповідати. Тому якось сьогодні так. В принципі, в чаті в нас сьогодні щось так тихо, будемо сидіти і просто продивлятися презентацію, що там нам сьогодні презентують. Зараз я перевірю, щоб ще й звук в нас був, щоб у нас було все окей. Зараз буквально секунду. Так, ніби просто поки що немає жодного звуку. 22 секунди залишається. Ми використовуємо мікрофон, звичайний, петличний. Це, здається, мікрофон, я зараз навіть перегляну, якщо чесно. Це Rode-система. По-перше, вона бездротова, вона за допомогою радіо працює. І так само мікрофон також Rode. Презентація, типу розпочалась, але поки що нам змінили одну заставку на іншу. Поки що нічого не відбувається чомусь. Поїхали. Все ж таки ми будемо переглядати ігри з 99-го року. Єдине, що, можливо, вони зробили трошки більшу роздільну здатність, а то треба дуже так придивлятися, щоб хоч щось взагалі побачити. Це World of Warcraft, там ще був, здається, Mortal Kombat, Crysis, BioShock, Portal. Аж тут трошки тихіше зробити. Абсолютно всі популярні ігри, але тут зараз показують ігри, які виходили з 2010 року по сьогодення. Поки що ніяких... І таким чином нам збільшують роздільну здатність в залежності від того, коли виходила сама гра, я так розумію. І це вже сьогоднішні ігри, кіберпанк можна було побачити. Він вирішив нас привітати зі своєї кухні. It is the engine of large industries from design, cloud AI to scientific computing. But it is the gamers and their insatiable demand that is the driving force of the GPU. Pulling their GPUs to create the largest distributed computer ever. 1 million gamers united to counterstrike the COVID-19 coronavirus. The result was 2.8 exaflops. 5 times the processing power of the world's largest supercomputer to simulate the virus. Folding at home was able to simulate 100 milliseconds. Тут нас повна сьогодні ностальгія. Life of the coronavirus and captured a moment it opens its mouth to infect a human cell. Scientists believe this is also its moment of weakness. Thank you all for joining this historic fight. We're going to talk about computer graphics and the work we're doing to push the boundaries.
We love computer graphics and have advanced it incredibly in the time of NVIDIA. As the technology advanced, the expressiveness of the medium has made graphics an invaluable tool to help us understand our world, create and explore new worlds, tell stories that inspire us. From science Вони to він industry розказує, to що the вони arts. створюють Computer абсолютно graphics новий has made світ a за допомогою profound impact on the графіки, world. і що And їм for це that, подобається we are робити. privileged to have contributed. We're going to talk about gaming and the infinite ways that gaming is expanding. GeForce PC gaming is large and thriving. Its open and rapidly advancing technology, combined with the amazing creativity of the community, makes magic. Anyone could be a broadcaster now. Add a GeForce and you have a personal broadcast station. Pros stream their practices. Experts stream tips and tricks. Friends stream to friends just to hang out. There are over 20 million streamers. Games have become a new art medium. In Minecraft, gamers can build their work of art. Machinima artists create cinematics made from game assets. Він розказує стосовно того, що взагалі в нас є, ну як ми можемо зараз бачити, це ті, хто використовують відеокарти для того, аби грати в ігри, і він розказує, що їх аж 1,5 мільярдів. Потім ті, хто використовують для стрімінгу, це 20 мільйонів. Це ті, хто створюють контент. Михайло пише, цікаво, який приріст буде і чи будуть нові фішки, типу як промені у минулому поколінні. Я думаю, що загальною фішкою буде якраз такі промені, але... Fortnite will get ray trace shadows, reflections, ambient occlusion, and DLSS 2. These effects look fantastic with the art style of Fortnite. I can't wait to see a Fortnite concert with RTX. Ну, я погоджуюсь. Звичайно, вже сьогодні, знову ж таки, якщо казати про промені, то все виглядає дуже реалістично, можна так сказати. Загалом вони будуть розповідати, я так розумію, сьогодні про те, що вони поліпшили, тому що я також продивлявся, в принципі, їх такі коротенькі презентації, є їх тізер 8-хвилинний. Дуже дивно бачити зараз Fortnite. Reaction time is a combination of the gamer and the machine. Let me explain. This is Valorant. In this example, the opponent is traveling at 1500 pixels per second. Fortnite не переживе суд з Apple, пише Defender. Ну, ми подивимось, не обов'язково його переживати. Вони ж там зараз розробили новий додаток, який буде, я так розумію, що буде без сплат взагалі для тих, хто використовує iOS. Most gamers have latencies far greater than 30 milliseconds, many up to 100 milliseconds. Today we're announcing a new esports technology called NVIDIA Reflex. NVIDIA Reflex optimizes the rendering pipeline across зараз ми можемо бачити стосовно того, In September we're releasing Reflex with our game-ready driver. Over 100 million GeForce gamers will instantly become more competitive. Valorant, Fortnite, Apex Legends, Call of Duty Warzone, and Destiny 2 will be the first to integrate Reflex technology. Esports pros and enthusiasts strive for zero latency. Заслухався і не розповів. Там стосовно того, як скільки в нас мілісекунд є. This display has a built-in precision latency analyzer. Just connect your mouse. The NVIDIA 360 Hz G-Sync esports displays are arriving this fall from Acer, Alienware, Asus, and MSI. Він розповідав про те, що є вже зараз на сьогодні екрани, які передають 360 Гц. Особливо, мені здається, що він показується зараз різниця між цими моніторами, але, по-перше, дуже кропнуті зображення, і, по-друге, якщо чесно, очима дуже важко помітити різницю, але треба брати до уваги те, що він казав, що є ще затримка від нашої миші, з якою ми працюємо в будь-якому випадку, тому що це або USB, або бездротова система, і тим не менш є затримка, потім є затримка в екрані, і тому, використовуючи відеокарти NVIDIA, можна отримати картинку, яка буде задовольняти, і ми бачили, як це працює на 360 Гц. Brandon and GeForce Marketing will now show you NVIDIA Broadcast. Hey everybody, I'm Brandon and I'm very excited today to talk to you about our NVIDIA Broadcast app.
Звичайно, так прикольно. Бачите, вони всі знаходяться вдома. І нові презентації, я так розумію, що нас восени, в принципі, завжди будуть чекати саме такі презентації, там, де вже записане якесь відео, нам просто його презентують. And that distracting sound makes it very hard to understand what I'm saying. But when I turn on noise removal in NVIDIA broadcast, you find that it's completely gone, and that blow dryer is still going. But NVIDIA broadcast isn't just awesome audio features. There's some really exciting video features as well. Let's take a look. Новий режим для бродкасту, коли він автоматично прибирає зайві звуки. Я так розумію, що він зараз заблюрить абсолютно все. Можна регулювати силу цього ефекту. Ну, в принципі, це не нова фішка, я не впевнений, що вона там буде мати якусь суперпопулярність, тому що тим не менш можна продивитися, що є деякі артефакти відео. Наприклад, ми сьогодні на Зеленці знімаємо, у нас артефактів немає. Ну, звичайно, в принципі, це працює непогано, але ще цікаво подивитися, скільки саме це займає ресурсів комп'ютера. Тому що презентують вони все прям супер класно все працює, але якщо воно забирає досить багато ресурсів в комп'ютері, то не зрозуміло. Це реакція, ну, воно кропає відео і слідкує за стрімером. Хоча, знову ж таки, ми можемо і навіть зараз бачити, що якість відео при цьому погіршується. Ну, отже, він ще раз підкреслює, що можна прибрати, так зробити все абсолютно тихо, можна прибрати задній фон, і все це працює для стрімерів досить непогано. Ну, я згоден, але знову ж таки треба дивитися, скільки це забирає ресурсів комп'ютера. Some are even recreating entire classic movies. It's becoming a whole new art genre. Today, I'm going to show you an app that will make these cinematics amazing. Вони розказують, що в принципі вже сьогодні можна робити абсолютно кінографічні робити зображення, так що буде дуже важко відрізнити. The engine is designed to be physically accurate, simulating light, Все розроблено за допомогою того, що в нас є світло, за допомогою того, що є фізика, і за допомогою того, що є окремі матеріали. Creators can use their webcam to drive our AI-based post estimator to animate characters. Drive face animation AI with your voice. Ну, от я згоден, що світло все ж таки вже абсолютно, ну, дуже важко відрізнити. Матеріали так само дуже важко відрізнити. А от стосовно, наприклад, того, як рухається міміка у людини, все ж таки ще, ну, трошки далеко до того, аби машинні ці всі алгоритми зробили реально красиву картинку. Ну і з димом так само воно ще не настільки реалістично, отже, от по диму можна зрозуміти, що це картинка, яка створена, а не яка була в реальності. Ну, вогонь і дійсно, в принципі, працює досить непогано. Так, картинка дуже приємна. Ну і в кінематографі, мені здається, все це використовувати дуже приємно, не тільки в іграх. Ну, але якщо коли ми придивляємося вже на міміку людини, то хай вони, як би вони не розказували, що це все працює прям супер-пупер круто, але все одно, ну, це помітно. До речі, хто грав в Mountain Blade, пишіть в чаті, цікаво. Михайло пише, що зараз багато стрімлять не вирізаючи фон, тому така собі фіча. Ну, просто таким чином можна позбутися зайвих якихось речей, які в тебе є на фоні. Наприклад, як він сидів. Треба або прибратися в кімнаті, або ти можеш зробити блюр, або ти можеш замінити фон і взагалі сидіти прикольно. Тим паче, що стрімери все одно завжди маленькі, як я, наприклад, сьогодні, і тому все одно, ну, це
працює нормально. NVIDIA RTX is a full-stack invention. RTX starts with a brand new GPU architecture, but it is so much more. Що в NVIDIA тепер будуть використовуватися абсолютно нова архітектура. RTX is a home run. All major 3D APIs have been extended for RTX. RTX is supported by all major 3D tools. RTX tech is incorporated into all major game engines. There are hundreds of games in development and thousands of research papers of new rendering and AI algorithms enabled by RTX. Вони розповідають, що за допомогою штучного інтелекту якраз можна використовувати RTX. Як бачите, хтось написав, чи будуть якісь нові фічі. An AI processing pipeline called TensorCore. TensorCore accelerates linear algebra that is used for deep neural network processing, the foundation of modern AI. AI is the most powerful technology force of our time. Computers that learn from data and write software that no humans can. The advances are nothing short of breathtaking. NVIDIA is doing groundbreaking work in this area. You might have seen our work in self-driving cars and robotics. Computer graphics and gaming will also be revolutionized by deep learning. Let me show you some recent works and the art Дуже of прикольно possible. розповідаю про цю The first систему video is a AI, generative ну, adversarial штучний network інтелект. that has learned to synthesize virtual characters of any artistic genre, Ну, including зараз photorealistic. Second is a neural це network працює that animates a 3D face красиво, але directly видно, from що voice. це картинка. You require more Vespine gas. It's dangerous to go alone. Take this. The AI character can speak in any language, be any gender, and even rap and sing. Що він може там Third is a розмовляти на character будь-якій locomotion мові, of infinite number of positions. і це може бути або як чоловік, так і дівчина. The fourth is reconstructing 3D from video. Imagine the possibilities. Record video, interact in 3D. Що за допомогою цього AI This можна one робити is a deep learning model that learned the physics 3D-об'єкти, behavior of які clock причому animation. рухаються. Finally, this deep learning model of ray tracing can predict colors of missing pixels, so that fewer rays need to be Що за cast допомогою and fewer pixels need to AR be fully rendered. можна, We can achieve якщо orders of є magnitude speedups. в картинці не вистачає AI is пікселів, certain то to play воно a giant role автоматично in the future of computer graphics and gaming. їх відновлює. The powerful tensor cores in RTX Ну, ці GPUs will let шуми, us do наприклад, AI або якщо ще щось. One of the first major AI computer graphics breakthroughs is DLSS. Here's the challenge. DLSS. Real-time ray tracing is far more beautiful, but requires a lot more computation per pixel than rasterization. Ну, в принципі так, якщо воно може прибирати шум, і воно можна збільшувати тим самим навіть картинку. Тобто, наприклад, ми маємо 1440p, за допомогою цього AI ми можемо отримувати 4К. We built a supercomputer to train the network. The DLSS model is trained on extremely high quality 16K За допомогою цього можна offline rendered збільшувати images of many kinds of content. Once trained, the model is якість downloaded into your контенту. driver. At runtime, І причому це DLSS все 2.0 використовується takes за in допомогою low того, що це resolution все стоїть в тебе в aliased комп'ютері. image and motion vector of the Але current знову ж frame таки, скільки and це the high забирає resolution ресурсів, поки що previous не frame відомо. to generate a high resolution current frame. I think DLSS is one of our biggest breakthroughs in the last 10 years. Він каже, що саме DLSS, він вважає, що це така найбільш прорив за останні 10 років. Що і, по-перше, більше FPS, а по-друге, те, що картинка стає більш чітка. TensorCore effectively gives RTX a 2x performance boost. І цікаво почитати. Я впевнений в тому, що вже сьогодні треба використовувати 100%. Вже 4К дійшло до всього, і ця презентація тому теж факт, що вже ми маємо всі інструменти, аби використовувати 4К контент, аби продивлятися його. І ось цікаво, чи багато у нас глядачів, які використовують 4К, чи у вас ще до сих пір монітори, які відтворюють Full HD. The RT core is effectively a 34 teraflop shader, and Turing has an equivalent of 45 teraflops while ray tracing. Even with RT core, the amount of time consumed is significant. So RT core and shaders have to run concurrently. Even then, 20 milliseconds is only 50 frames per second, and still a step back in performance relative to previous generations. This is where the Tensor Core and DLSS Це в нас виходить, rendering to a lower resolution, then що using AI and він все це superfast Tensor Core рендерить to набагато effectively швидше. double frame rate. Now you can get ray tracing,
get high І resolution and high frame rate at the same подвоює time. кількість That's the кадрів. magic of the three processors of RTX. Turing was our first generation RTX GPU, combining ray tracing, programmable shading, and AI. The flagship Turing had a ton of processing power. 11 shader teraflops, 34 RT teraflops, and 89 tensor teraflops. Він Let me show каже, you our що new 11 RTX шейдерів, Ampere 34. is a giant leap in performance. Ampere does 2 shader calculations per clock versus І 1 on тепер Turing. ми отримаємо 30 shader teraflops друге покоління compared to RTX, де буде Ampere використовуватися doubles вже ray triangle 30 intersection шейдерів, throughput. 58 Ampere's RT core променів, delivers 58 RT і teraflops замість compared to Turing's 34. And Ampere's new tensor core automatically identifies and removes less important DNA weights. там навіть в цифрах And the new показано, tensor наскільки core hardware збільшилось. processes Там було sparse 89 network at сенсорів, тепер twice the rate of 238 Turing. сенсорів. Отже, це той самий RTX, але покращений. Ladies and gentlemen, Nvidia's new Ampere Defender пише, GPU, що в мене our 4К. second Ну я от generation RTX. теж вже притримуюся до того, що якщо і треба було колись оновитися на 4К, то мені здається, що в 21-му це вже 100% треба зробити, бо Full HD це вже дуже застаріло. The fastest memories ever made. The days of just relying on transistor performance scaling is over. Yet Ampere is an incredible 2 times the performance and energy efficiency of Turing. Тобто, по великому рахунку, ми будемо отримувати ще більше FPS в наших іграх, тому що тепер це все буде рендеритися швидше, абсолютно все, і тому у нас буде збільшуватися кількість FPS. І якщо я правильно прикидаю, то ми будемо отримувати десь в 1,8 більше FPS, аніж ми маємо зараз за рахунок цього рендера. And extreme craftsmanship is the hallmark of our GPUs. Our performance, energy efficiency, and low power are all world-class. And real application performance highlights. Він каже, що це все іще буде працювати з меншим живленням. Ну, я як казав тільки що на 1,8 збільшиться. Зараз вони покажуть, що друге покоління RTX, наприклад, в Battlefield там 1,6, наприклад, не встиг. Пахало пише, що в нього ще, наприклад, Full HD. І не все залізо витримає ігри в 4К. Ну, ми ж якраз зараз сьогодні говоримо про залізо. Тут же ж, все ж таки, основне навантаження 4К іде на відеокарту, так чи інакше. Процесор забирає там не дуже багато ресурсів. Тобто, з такою відеокартою ми будемо отримувати більше FPS. Ну, звичайно, все ж таки там має бути процесор не другого, третього покоління, якщо ми кажемо про Intel. Enjoy marbles at night. Ну, знову ж таки, нам показують, як це все працює із світлом. Ми все це ще бачили колись, коли презентували Unreal Engine, і як це все потім ще й на движку може працювати досить непогано. В цьому сенсі прорив, як на мене, був більший там, але ну, зараз ми продивляємося, як це все працює та буде підтримуватися саме залізом. Ну, ця кулька виглядає дуже реалістично. Відбиваючи промені, які на неї падають, це виглядає, ну, як в житті, і тут важко взагалі сперечатися. Тому що от відбивання – це те, що робить RTX, це коли в нас є багато будь-якого освітлення, воно падає, воно відбивається, воно може змінюватися динамічно, і це все нам зараз презентують, і це все виглядає, ну, це виглядає супер. Угу. Тут нам ще додатково показують, що може бути різний матеріал використовуватися, і це те, про що він казав, що в залежності від матеріалу, так, воно ж по-різному відбиває колір, відбиває світло, вибачаюсь. Там, наприклад, ну і все це в реальному часі. The depth of field is film quality and beautiful. Ну, що це виглядає все як просто у фільмі. І... Everything is dynamic. Diffuse GI. Ну, динамічні ці кульки, які самі по собі ще й промені роблять, це, звичайно, дуже прикольно. І воно, бачите, відбивається, наприклад,
ті, які є поруч, відбивається це світло, і за рахунок цього і нам здається, що це як в реальному житті. І плюс це він нагадує, що це все може бути ще й в великій роздільної здатності завдяки тому, що воно прибирає шуми. Виглядає круто, але це лише технодемка, на ігри би хотілося б побачити. Ось тут я погоджуюсь, тому що, по-перше, нам треба ще все це зробити на Unreal Engine новій, щоб це все працювало просто реалістично. І я думаю, що вже перші ігри, які ми побачимо, це, скоріш за все, будуть там в році 22-му, тому що все ж таки з серії 20-ї вже минуло 3 роки, і до сих пір ігри, які нещодавно випускалися, наприклад, той самий Red Dead Redemption, в принципі, нова гра, але, наприклад, вона не підтримує рітрейсинг, і тому... Defender пише, почекай до 21-го року. Я впевнений, що, можливо, навіть в кінці 21-го року, я навіть думаю, що в 22-му в нас з'являться нові ігри на новому движку, і тоді, коли це все буде підтримуватися відеокартою, у нас буде гра, яка зроблена, так, щоб це все працювало дуже непогано. Зараз ми отримаємо просто більше FPS в іграх. Чому зараз? Є сенс брати NVIDIA нового покоління RTX, це через те, що в нас буде збільшуватися кількість FPS. Decompressing data from 100 megabytes per second hard drives takes only a few CPU cores. However, decompressing from 7 gigabytes per second SSDs on PCIe Gen 4 takes over 20 CPU cores. Today, we're announcing NVIDIA RTX I/O with 3 new advances. New I/O APIs for fast loading and streaming directly from SSD to GPU memory. GPU lossless decompression, and collaboration with Microsoft on direct storage for Windows that streamlines the transfer of data from storage to GPU memory. With NVIDIA RTX I/O, vast worlds will load instantly. Picking up where you left off will be instant. Там пропустив трошки початок, і потім вже було важко зрозуміти. In one of the most anticipated games of 2020, CD Projekt Red's Cyberpunk. This trailer is called Scenes of Cyberpunk RTX. Тепер ми подивимося на новий проєкт Кіберпанк 2077, будемо дивитися на тіні, будемо дивитися на промені, як це все буде працювати. Це з вімкненим RTX рейтрейсингом. В принципі так, якщо ми кажемо про ігри, наприклад, все ж таки так, Кіберпанк 2077 підтримує рейтрейсинг. І саме тут, до речі, в цій грі ми зможемо в 100% побачити різницю, особливо і в FPS, і в якості зображення. Тому що, бачите, тут дуже багато і тінів, і дуже багато світла. І ось цей DLSS, про який я розповідав, з покращення якості зображення, покращення роздільної здатності, ми все побачимо вже зовсім скоро. Цікаво, скільки буде коштувати, я думаю, від $1000. 100%. Вже, я думаю, наприкінці презентації. Можливо, побачимо, можливо, ні. Але те, що ця буде відеокарта коштувати, наприклад, з другим поколінням, 100% починаючи з $1000. Тут ще про карточки нічого не пише, можливо, цей функціонал можна буде використовувати і на першому поколінні RTX. Можливо. Це як видозмінювалися з відеокарти в поколіннях 960, 980. Потім отримали 1080. Такий ролик вони, звичайно, зробили прям ультра класним. Тепер в нас змінився сам чіп. Друге покоління. – 760 Гбіт на секунду пропускна здатність. Більше всього мені, звичайно, сподобалася ця їх нова система DLSS. Як він каже, прорив. Що добра здатність до теплопроводності.
Ну і охолодження, що працює. Непогано, прям це вау, кул. Ну і здається, що зараз відеокарти все збільшуються і збільшуються, аби було нормальне охолодження. The NVIDIA RTX 3080. I have one right here. Let me show it to you. Щось він нам буде показувати. А, в нього вона вже була захована, та відеокарта. Каже, що яка красива, подивіться. Та, звичайно, вона дуже красива. Тепер він буде розповідати, які технології нас там будуть очікувати. Working with Micron, we designed the world's first memories with PAM4 signaling, pulse amplitude modulation, with 4 voltage Не, я levels згоден, that що, encode 2 bits звичайно... of data each, 0001, 1011. Ні. Ну, таке щось, вона ж все одно будуть і випускати дуже багато компаній, там вже буде дизайн змінюватися і таке інше. PAM4 is extreme signaling technology, and it's just becoming used in high-speed networking. The Ampere thermal architecture is the first ever flow-through design. Розповідається, як Working harmoniously with охолодження, PC все chassis це cooling працює. system, pulling in cool air from the outside, flowing through the GPU, and pushing hot air straight out the chassis. To allow room for a fan to flow air directly through the module, our engineers architect a super dense PCB design that is 50% smaller than previous, while adding the bigger Ampere GPUs, Але вона ще трошки менше. and G6X. Ну, він у всякому випадку так розказує. The bracket front fan pulls cool air from the bottom and pushes the heated air out through the graphics card brackets. A backside pull-through fan passes cool air over the fins of the heat pipe and directs the hot air Ну, to ми the ще top не and бачили, back як of це the все chassis працює. to be Там воно exhausted by туди the system видувається, а fan. тут воно сюди The видувається. 3080 flow-through system is 3 Щоб times вибрати quieter and PlayStation keeps 5 чи the нову GPU карточку 20 degrees RTX. cooler than the Turing design. Ну, це абсолютно, як на мене, різне. PlayStation 5 100% не наздожене нові відеокарти по саме ефективності. Тут питання в тому, що PlayStation і коштує набагато дешевше. Мені здається, що ці відеокарти на початку будуть вже дорожче коштувати, аніж PlayStation 5 загально. Але на PlayStation 5 ти не попрацюєш, відео не зробиш, не зрендериш, з графікою не зможеш працювати. Так, тому от як правильно пише Михайло, якщо для роботи плюс ігри, то, звичайно, краще карточку, а якщо тим паче у вас є комп'ютер, то оновити відеокарту є точний сенс. А якщо суто для ігор, як пише також Михайло, я приєднуюся просто на 100% до цього коментаря, що тоді вже краще консоль. Тут не те, що краще, просто дешевше набагато буде. Ладно, окей. Но розпочинається від цін $699. Ну, все одно це дорожче, ніж PlayStation 5, мені здається. Ще 3070 буде, яка буде працювати скоріше, аніж 2080. І він нам зараз покаже 3070. Я просто думав, скільки вона там коштує. Ага, нам зараз презентують її. Ну, тут краще порівнювати з 3080, я не запам'ятав там скільки було. 8 гігабайт. За $500. Ну, таку карточку можна взяти, мені здається, сміло і використовувати її ще роки 3, так точно. Тобто нас чекає 3080, 3070. And we get a giant generational leap. Pascal was known as the perfect 10. Pascal was a huge success and set a very high bar.
Defender пише, що на комп можна спіратити. Ну, давайте так, на PlayStation 4 теж можна піратити, і на PlayStation 3 можна піратити. Це вони показують, що вони саме замінюють. Зараз нам покажуть, що ми тепер зможемо 4К 60 FPS використовувати. Ну, я думаю, що вони зараз додадуть 3080. But gamers want it more. They want every generation to be more realistic and higher frame rate at the same time. So we double down on everything. Twice the shader, twice the ray tracing, and twice the tensor core. Тобто 3070 трошки краще, аніж 1080 Ti, але при цьому вона коштує $500, а 1080 Ti коштувала $700. І тепер у нас є 3080, яка буде коштувати $700, але буде при цьому нам давати 4К 60 FPS. І тут, наприклад, і в Call of Duty в новій Black Ops буде також RTX підтримуватися, і тоді ми будемо отримувати 60 FPS. В нас тут супер тіні, в нас тут супер освітлення, це все працює дуже реалістично. У 2020 ще піратити і так безкоштовні ігри роздають плюс знижки величезні, я погоджуюся, тому що якщо ми подивимося зараз на Epic Games Store, там завжди вони щотижні щось роздають. В принципі, ігри зараз ти купляєш не дуже часто, ти, наприклад, придбав собі гру і потім граєш в неї 1-2 роки, тому що зараз вже сингл-ігри, ну, їх не так багато, все одно все переходить вже в онлайн, і чи є сенс піратити? Я взагалі його не бачу. Ну, спіратив ти, пограв в сингл, але ж в онлайн ти все одно не вийдеш. А який сенс? Ну... Так, стосовно ціни, я не очікував, якщо чесно, я думав, що вона буде коштувати дорожче, якщо чесно. Я думаю, що буде 3080, та яка, ну, презентують її супер-супер, вона буде коштувати біля $1000, як бачите, зараз $700. Ну, звісно, ціни ще будуть, поки в Україні з'явиться і таке інше, вона буде все одно дорожчою, але її можна буде придбати до $1000. Нам показали, як це все працює, працює це все дуже класно. To create the best graphics card of that generation. It was built in limited quantities and only through NVIDIA. The distribution was limited. The demand. Ну і крім Epic Games Store, наприклад, зараз Ubisoft теж щось роздають. Researchers built workstations for data science and AI. Bloggers built broadcast workstations. Що навіть у відео можна теж ось це їх те, що робити upscale. Тобто, що у нас є, наприклад, Full HD і ми хочемо зробити 4К, то, в принципі, це десь, ну, більш-менш можливо. Вау, 3090. З духовочки дістає, я так думаю, що вона з духовці не просто так, бо вона буде перегріватися і вона здоровенна просто. Ось вона вже б'є в GPU. Це вдвічі більше, аніж в 3070, наприклад. Це ще й кількість цих променів, 24 ГБ відеопам'яті, ну і $1500. Друзі, це взагалі просто трешак. Так, мені тепер дуже цікаво послухати, що ж вона може. Крім того, що в неї, звичайно, 24 ГБ відеопам'яті. Те, що вона вже підтримує 8К, причому це робить, я так розумію, абсолютно просто. Але ж знову зараз скаже, що не 60 FPS, ну буде 30, комфортні 30, вам буде подивитися, нормально буде. 20 серпня. Вони підключили її до OLED TV, аби переглянути в 8К з рейтрейсингом, і ми передивляємося їх емоції. Вони кажуть, що це просто дідько, як це виглядає, вони там кажуть. Знаєте, що прикольно? Я зараз це передивляюся на Full HD, і тому я не можу подивитися. Вони кажуть, що
Defender пише, що відеокарта сама схожа на духовку. Да, ми розуміємо, чому він її звідти дістав. Вона ще й гріється, можливо. Ну там ж супер охолодження, але все одно. I'm like looking across the vistas, the grand vistas that are happening right now. Holy shit, look at this. This feels like a Disneyland experience. Oh, it is so Ой, щось звук трошки пропав. I can't believe it's not fun. I mean, this is game changing. There's no other way to put it. My mind is blown, dude. Зараз трошки не чую. It's been 20 years since the NVIDIA GPU introduced programmable З'явився. shading. Він сам каже, вау. І так, в нас є рейтрейсинг, в нас є друге покоління RTX. Ну, до 8К, мені здається, ми ще не готові. Тому що навіть сьогодні я питав, і все одно ми ще використовуємо активно Full HD. В мене ноутбук, на якому я бачив Full HD, і зараз в багатьох ноутбуках все ж таки ще Full HD. 4К, окей, вони вже в нашому житті, але 8К, я не впевнений, що це є сенс. Він каже, що і минулі були роки чудові. The second generation NVIDIA RTX, fusing programmable shading, ray tracing, and artificial intelligence, gives us photorealistic graphics and the highest frame rates at the same time. Ну, це їх штучний інтелект, це, звичайно, теж цікаво. Ray tracing is now the standard. And Ampere is going to bring you joy beyond gaming. NVIDIA Reflex to improve your response time. NVIDIA Broadcast turns any room into a studio. Тепер, щоб наповно використовувати карту, треба на 60 дюймів плюс на телевізорі грати. Ну, якщо ми мовимо про 4К, то різницю 4К вже можна бачити від 24 дюймів. Це ось я кажу об'єктивно. Якщо поставити 24 дюйми і поставити 4К і Full HD, то різницю оку дуже помітно. Наприклад, на ноутбуках, звичайно, це взагалі не має ніякого сенсу, тому, в принципі, використовується ще Full HD. GeForce is your holodeck, your Lightspeed Starship, your time machine. In this future, we will look back and realize that it started here. Thank you for joining us today, and to all of our fans for celebrating. Коротше, це їх нові відеокарти, це машина часу. Вони дуже вдячні нам за те, що ми були у них на презентації. Я ставлю на паузу, там вже більше все. Чи ще можна включити? Вже все. Я так на паузі, нехай воно і стоїть. Друзі, давайте підведемо підсумки, бо я впевнений 100%, що хтось буде переглядати цей стрім, бо він залишиться у нас на каналі. І саме для цих людей я трошки підведу підсумки, що ми сьогодні побачили, скільки це все коштує і що це нам все дає. Михайло пише, що 8К на телевізорі. Так. Якщо 4К, ось я кажу, що помітна різниця на 24 дюймах, це те, що об'єктивно вже хочеться використовувати 4К. То 8К – це 100% телевізори, починаючи там від 40 дюймів. Там можна буде, звісно, побачити різницю в картинці. Давайте підведемо підсумки, що нас сьогодні розповіли нам і що новенького є. І так, технологія, яка називається DLSS. Це технологія, яка дозволяє поліпшити картинку, яку ми вже маємо, і це все створюється за допомогою відеокарти NVIDIA серії 30-ї. Тобто, якщо в нас зображення в Full HD, в принципі, ми можемо його апскейнути до 4К, воно автоматично за допомогою алгоритмів, якщо там є якісь шуми, воно їх прибирає, воно їх поменшує, і таким чином в нас картинка виглядає більш деталізованою. І, в принципі, можете передивитися, я залишу обов'язково тайм-коди, це можна буде переглянути на саме прикладі. Як це все працює, це, здається, була гра, яку презентували на рейтрейсингу Cyberpunk 2077, там було чітко видно зображення без використання цієї функції і за допомогою використання цієї функції. Друге, що покращилось, те, що за допомогою нової 30-ї серії ми будемо отримувати більше FPS за рахунок того, що це все
у нас працює, апскейл і таке інше, і тому будемо отримувати FPS від 1,8 в разів більше. Тобто в 2 рази це все буде працювати тепер скоріше, і якщо раніше це було в 4К, ми там отримували нібито менше, ну там приблизно 30 FPS, то тепер ми зможемо отримати 60 FPS, нарешті, дякуємо. Потім, що стосовно RTX 3090, то презентували, як вона працює з роздільною здатністю 8К, саме в іграх, як це все працює на 8К, на плазмі, і люди були у захваті, і це все, ну я впевнений, працює досить непогано. Якщо мовити взагалом про друге покоління RTX, то що поліпшилося? По-перше, картинка стала ще більш виглядати живою за рахунок того, що більше променів ось цих використовується, в нас більше світла відбивається від предметів, в нас є різні матеріали предметів, і тому, дивлячись, коли це все відбувається, воно виглядає досить реалістично. Це у всякому випадку те, що ми побачили на демках, і те, що ми побачили на трейлері геймплею Кіберпанка 2077. Як це все буде в житті використовуватися, теж, ну, я думаю, що вже побачимо, я думаю, що або в 21-му, або коли вже вийде Кіберпанк, можливо, це буде наприкінці цього року, і там вже будемо це все тестувати. Я думаю, що відеокарти якраз тоді вже мають бути вийти. Отже, ну, Михайло пише, що на 60 дюймів треба це грати, щоб побачити різницю 8К, але, ну, я серйозно кажу, якщо об'єктивно, то різницю 4К на 40 дюймів і 8К на 40 дюймів, то різницю можна буде побачити. Там з відстані 2-3 метри ви зможете реально побачити цю різницю. На 60 дюймів, звісно, це буде ще більш видно цю різницю. Виходить, що розробники ігор не будуть робити їх в розширенні 4К і 8К, тому що можна апскейлити. Так, що ще прикольно, це оцей апскейл, те, що коли ви робите 4К, то виходить, що ресурси відеокарти витрачаються на це. І тому це і виходить, що від цього залежить кількість FPS. Тому раніше ми не отримували таку велику кількість, зараз будемо отримувати. Це все, що презентувала нам NVIDIA. Ми дуже вдячні їм, дуже містка така виходить презентація, менше ж аніж на годину, але тим не менш це працює цікаво. І ще цікавіше, як це все буде, до речі, працювати з Unreal Engine новим, 4-м, тому що там якраз нам презентували, як в нас змінюється динамічно світло, а тут нам тепер показали, що це все, як це все буде працювати саме з відеокартами. І дуже чекаємо, 21-22 року, я думаю, що там буде все це працювати і вже буде цікаво на це подивитися. Я, як завжди, з вами не прощаюся, тому що завтра в нас буде презентація о 20:00. Asus будуть презентувати свої нові ноутбуки, тому, як завжди, ми з вами не прощаємося, а дуже скоро побачимося, саме 20:00 завтра рестрім українською мовою. Друзі, па-па!